Вітаю вас, друзі! Ви на каналі SaloBit. Я вам знаєте, ну такий доволі незмінний ведучий, я Данило. І, власне кажучи, перед тим як розпочати, друзі, хочу вам наголосити таке. Підписуйтесь на каналчик, тому що 500 підписників до місяця березня треба нам набити. Тільки з вашою допомогою я це зроблю. Я сам, блядь, собі 500 підписників ніяк не накручу. Тому без вас ніяк. Українці повинні, знаєте, допомагати один одному, так мовити, розвиватися і разом до перемоги. Також що, друзі, вподобаєчку ставите і коментарчик друкуєте. Все просто. А також, друзі, покликання в описі на плейлист каналу SaloBit мається також, до речі. Там круті українські треки, до речі, забув сказати, огляди виходять кожний день є відос на каналі SaloBit. Тому якщо вам нічого подивитися, ви повинні розуміти, що о 3-й годині дня буде відос у SaloBit, ось так, ось, друзі, так що, блядь, розумієте це і знаєте. Що в нас сьогодні, якщо чесно, я хвилююсь, чесно, я дуже схвильований, типу, друзі, це Нестор, це альбом Нестора на їбаних 16 треків, два з яких це інтро-аутро, то я так розумію, немає скітів, так? Немає, немає скітів, є тільки інтрушка і аутро по 2 хвилинки. Я схвильований, типу, я дуже чекав. Фу, і нарешті цей момент настав, момент запису. Бля, я не знаю. Друзі, блядь, допоможіть мені, я зараз помру. Що я хочу сказати про Нестора? Про Нестора в мене є огляди, декілька оглядів є на високо і на місяць трички, так? Але що я точно хочу сказати, це той чувак, блядь, якого я просто обожнюю. Коли я почув його музику, я просто, знаєте, закохався з першого погляду. У мене в плейлісті Welcome to Hell. Ford Scorpio, це просто взагалі, друзі. Це не трек, це просто щось на неймовірному, на неймовірній мові якийсь. Мені це ж дуже сильно квіти, просто теж безмежно сильний трек, я не знаю. Сни мені безмежно подобаються. Типу, я Віра просто з Тонімо, там Тонімо роз'їбав і Нестор роз'їбав, як завжди. Місяць високо, блядь, просто, я не знаю. Це геній, геній музики. І насправді настільки сильно, як вам так сказати, самобутній вайб артист створив, що просто в мене немає слів. Я, до речі, багато з чого того, що я тільки що вам сказав, казав і в Несторі, і в Місяці. Але так, я, знаєте, не боюся повторити ще раз. До речі, тут тільки один фіт, як я розумію. Так, тільки один фіт, це Стері, той трек, який я вже оглядав високо. І Місяць, вони поруч ідуть. Окей, друзі, таємниці Полішинеля. Або Полішинелі, я 100% не впевнений, як правильно читати. Скоріше за все, Полішинеля. Я трошечки прочитав, не знаю, як я прочитав, блядь. Просто написав Полішинель в гуглі, загуглив. Там в Вікіпедії сказали, що, власне кажучи, секрет Полішинеля – це такий стійкий вираз, який використовується, так би мовити, в сучасному світі. І означає він, знаєте що, друзі? Означає він – це секрет, який і так усім був відомий. Ну, я думаю, кожен з нас може навести декілька прикладів зі свого життя, власне кажучи, секретів, які і так всім відомі, але просто про них ніхто не говорить. Як я розумію, довкола цього будується, як його, блядь, концепція таємниці Полішинеля, тобто в цих треках торкаються, ці треки торкаються тих тем, про які ніхто не говорить, але вони всім відомі. Якось так. Можливо, ні. Можливо, ну, точно так. Скоріше за все, Нестор настільки, я знаю, настільки Нестор хороший виконавець, що він дійсно за концепцією може їбатися. І тобто, та їбать його, о, дякую. Тобто, це та людина, яка за концепцією, ну, їбалася б з нею. Тобто, і 100% тут є вона. Я можу, по-перше, вам, друзі, хочу сказати, я можу її не розгледіти. Чому я можу її не розгледіти? Тому що я... Ой, дуже сильно текст втрачаю. Коли я слухаю трек, я в першу чергу слухаю вайб треку, знаєте, загальний вайб, загальне враження в мене виходить, так? Тобто мені іноді складно ловити текст.
пісні. Тому я можу концепцію не викупити навіть з першого разу. Мені здається, це навіть і нормально, знаєте, коли виходять великі альбоми. Типу, ти не завжди можеш з першого разу концепту вловити, так? Тобі треба прослухати декілька разів якісь пісні або весь альбом, так? Почитати щось в інтернеті, почитати, що сам автор каже про цей альбом. Типу, тоді в тебе, знаєш, якась може вималюватися картина. Але добре, в цілому я не те, щоб тут за концепцію буду якось взагалі на неї увагу приділяти. Якщо її побачу, я скажу. Не побачу, скажу, ну і пофіг. На цю концепцію. Пішла вона нафіг, правильно, друзі? Ну, все правильно. До сраки, так би мовити, цю концепцію. Фу, ну що, поїхали. Поїхали. Фу, я хвилюю, блядь. Я не знаю. Я не знаю. Білий шум, інтро. 2.00. 45 вони їбануть. Білий шум, чорна кров, в кімнаті немає вікон, сука, вітаю, нашов моєї хворої психіки, білий дим, чорний попіл, джойн, щоб трохи подихати, я не рахую секунди, більше тікати нікуди, повільно помираю, і так швидко воскресаю від твоєї краси, песимістично посміхаю, щоб не вибитись. Маси, так багато підарасів хочуть шматок твоєї душі. Оберігай своє щастя, так страшно, сука, мені так лячно, блювотно до мурашок, та ти цього не побачиш, світ палає червоним, вбиває, посміхайся, на стіні панельки кров'ю залито слово покайся, сука, мені так страшно, сука, мені так лячно, блювотно до мурашок, та ти цього не побачиш. Світ палає червоним, вбиває, посміхайся, на стіні панельки кров'ю залито слово покайся. Сильний початок. До речі, сильний. Ще декілька слів, от після інтрушки якраз хочу вам наголосити. Друзі, по-перше, ну, ви самі розумієте, що це буде надовго, це по-перше. Тобто тут 1,5 години відос точно буде. Я не буду, ой, дуже багато зупинятися на кожному треці окремо, тому що дійсно це буде, блядь, 3 години плюс, якщо я буду кожний трек розбирати. І, знаєте, кожний трек давати якусь оцінку. Якщо буде щось цікаве, що мені, типу, западе в душу, знаєте, мені захочеться про це розповісти, я дам вам знати, і я вам, власне кажучи, це і розповім, так? Дуже добре, окей. Мені сподобалось, що інтрушка має сенс. Ну, я так розумію, тут буде так в кожному треці, тому, і, скоріш за все, навіть те, як вони розташовані, можливо, навіть щось є з числами, типу з цифрами, теж, можливо, якась є концепція, не знаю. Але мені дуже сподобалось. І от. Знову таке, просто ти чуєш оце, і ти розумієш, що це Нестор. Тобто його самобутність на якомусь просто безмежному рівні. Я не знаю. Фу, я що хотів сказати? Я не знаю, чи взагалі можна якийсь такий приклад навести, як Нестор. Типу, блядь, я нахуй не можу вимовити свої слова. Такий приклад настільки величезної самобутності, як Нестор. Типу, ось так. Я оце маю на увазі, що Нестор пиздець самобутній. Ти просто почувши його, ти одразу розумієш, що це Нестор. Ну, сильно, ну, блядь, інтрушка вже сильна і добре. І чудово, я обожнюю, коли люди роблять, артисти,
Інтрушки і аутро такими, що їх навіть хочеться додати в плейліст. І, до речі, дарма вони вставляють слово інтро-аутро. Чому, типу, люди зазвичай пропускають інтро і аутро? Вони їх не слухають. Тому, типу, якби тут не було приписки інтро, я б, типу, ну, без Б це трек. Без Б, реально, без Б це трек. Тому до сраки ці інтро-аутро. Ну, добре, окей. Окей, я зрозумів. Йдемо далі. Я думаю, ми довго так, довго, тим паче на інтро, і те я так просто хочу. Трошечки хотів наголосити. Так. Чай там приготуйте, поїсти, тому що, блядь, ми йдемо далі, аметист 3.10. Блідий, наче аметист. Сатана кличе на біс. Мертвий кашель, чорний слиз. Скалю зуби, наче лис. Ти знову кажеш, посміхнись. Я кричу, бля, від'єбись. Куди тіло павши ліс? Чому таким я уродився? Саму собі ніби вбивця. Думай зітліли брудні попільниці. Навіки тут так мало кисню. І нікуди діти свої порцелянові мрії. Малюю кістками в повітрі в надії отримати дозу забуття. Алкоголь просто спосіб відчути життя. Я не розумію, ваші постійні докори написані кров'ю, згораю в любові. Моє життя так схоже на попіл. І я наче фенікс рождаюся знову і знову. Бачиш мої чорні крила, я бля і рудивий Іуда. Скажи їм, я завжди в лайно. Мені все одно, чи ти маєш огиду. Сиджу на могилі, давлюся вином. Блідий, наче аметист. Сатана кличе на біс. Мертвий кашель, чорний слиз. Скалю зуби, наче лис. Ти знову кажеш, посміхнись. Я кричу, бля, від'єбись. Худе тіло, павши ліс. Чому таким я уродився? Можливо, я засну і не прокинусь випадково. Можливо, ніколи не відчуватиму свободи. Ти не замітиш обличчя мого німого. Ці дні такі швидкі, я постійно ловлю блідого. Ти знаєш про мене, насправді не знаєш нічого. Те, що ти бачив, придумано мною. Як обхали проблеми, мені потрібна допомога. Цей дріб такий жорсткий, мене роз'їдає тривога. Капець, друзі, ви що, блядь? Це нахуй, це так і слухати не можна. Бля, наскільки... Знаєте, згадав старого Нестора. Ну, як сказати старого Нестора? Я можу навіть сказати реально старого Нестора. От, наприклад, як Welcome to Hell, так? Чи там Лячно, наприклад. Щось таке мені нагадало, типу, отакий вайб. Типу, такий максимально, такий dark ambient, просто атмосфера. Ху, я не знаю, підвалу якогось, блядь, от щось мені хочеться сказати, знаєте, не те, що, типу, не безнадія атмосфера. А ну хоча, може, і безнадії. Єбать, та ви що, я не знаю, таке не можна слухати, це пиздець. Єбанутись. Я не знаю, як навіть коментувати, типу, це дуже сильний трек. І
Знаєте, я просто розумію, що я буду казати, це дуже сильний трек 16 разів. За це відео я буду 16 разів це казати. Але не знаю, це настільки легендарна війна. Ай, бать. Ну, окей, я не знаю, що якусь аналітику дати. Як я вже казав, знаєте, це з треку місяць дуже запало мені так, те, що Нестор грається зі структурою треку як хоче. Хоче, він їбане 5 приспівів підряд, куплетик маленький, потім ще декілька приспівів. Захоче, він зробить стандартний трек. Захоче, він зробить, сука, тобі на 4 хвилини просто навалить такого сторітелінгу, що ти просто, я не знаю, так будеш, блядь, сидіти в шоці. Фух. Бля, дуже сильно. Я бачу оце, Чорне серце. Я зі сніпету, якщо чесно, просто закохався в цей трек. Це пиздець. Це пиздець просто зі сніпету, нахуй. Я просто улетів. Чорне серце. Давно вже поплю. Бля, і просто. А! Коротше, все, йдемо далі. Закривай, нахуй. Закривай. Оце тільки третій трек, я вже нахуй. Закривайте мене. Фу. Вони говорять так багато, біль у голові від них. І нікуди тікати, під шкірою все у вогні. І нічого казати, скажи мені хоч щось. Твої обійми не врятують мою душу. Та коли стану багатим, я сподіваюсь, ти ще будеш тут. Всі ці мертві президенти не коштують твоїх губ. Дим у моїх легенях знову залітає в гуф. Вони знають моє ім'я та не знають, що я маю тут. Чорне серце, давно вже як попіл. Чорне серце не б'ється допоки я не побачу закоханий погляд. Так не хочу назад у безодню. Чорне серце давно вже як попіл. Чорне серце не б'ється допоки я не побачу закоханий погляд. Так не хочу назад у безодню. Я завжди був багатим на депресивні стани. Голові мої біда не рятує марихуана. Не кидай мене одного серед холодного замку. Тут так самотньо до болю. Залишся хоча б до ранку. Сонце світить, коли ти посміхаєшся. Смикаю віки, з тобою посміхаюся. Холодний вітер приносить так багато снігу. Залишся зі мною ще на одну зиму. Сонце світить, коли ти посміхаєшся. Смикаю віки, з тобою посміхаюся. Холодний вітер приносить так багато снігу. Залишся зі мною ще на одну зиму. Чорне серце давно вже як попіл. Чорне серце не б'ється допоки я не побачу закоханий погляд. Так не хочу назад у безодню. Чорне серце давно вже як попіл. Чорне серце не б'ється допоки я не побачу закоханий погляд. Так не хочу назад у безодню. Бля, можна я не буду продовжувати? Це пиздець.
Я ти. Бляга. Я просто я це заметисто ще відчую. Блять, такий рівень. Фу, блядь, вибачте, зараз я нахуй. Ох, блядь. Пизда, блядь. О, блін. Фу, полегшало зараз, друзі, я, блін. Це біля дяни візьму, бо це капець. Я просто, я не можу. Фу, блін. Фу, друзі, це просто, це рівень. Ви розумієте, я коли слухаю цю хуйню, блядь. Я просто, я уявляю, що тут нахуй Нестор стоїть просто переді мною, так? Як він, як я казав, так, що це... Це альбом, де ми пройдемося, знаєш, з кожним треком, ми пройдемося по... частинці його хворої психіки. І розумієте, просто реально у мене враження, що Нестор просто переді мною стоїть. І типу... Я нахуй, я не можу це сказати, блядь, не заплакавши просто ті слова, це пиздець. Типу, він просто стоїть, він відкритий максимально. Він просто ось так, нахуй, стоїть отак, відкритий, блядь. Це пиздець. Я просто бачу його всього, нахуй. Я просто його всього бачу, це просто, це мене лякає. Я хоч не замучений, добре. Місячний сейво, скажи, чому я ще досі живий? Місячний сейво, ведь ти не знаєш, куди мені йти. Лише покажи. Ніби сліпий. Місячний сейво, скажи, чому я ще досі живий? Місячний сейво, ведь ти не знаєш, куди мені йти. Лише покажи. Ніби сліпий. То так важко у цій темряві. І туман в моїй голові. Намагався полюбити світ, та дихати важко, коли твоє тіло пронизане стрілами. Кожна з них я кров'ю напишу пісні про те, що болить. Я всього лиш людина. Місячний сяйво, врятуй мої крила. Місячний сейво, скажи, чому я ще досі живий? Місячний сейво, веди, не знає, куди мені йти. Лише покажи. Місячний сейво, скажи, чому я ще досі живий? Місячний сейво, веди, не знаю, куди мені йти. Лише покажи. Ух.
Ай, Лестер просто розказує за ці емоції, за ті відчуття, знаєте, як мені здається, відчував кожен, відчуває кожен, відчувала хоча б раз, але кожна людина. В цьому житті, знаєте, це реально якась безнадія. Знаєте, оцей трек мені чомусь нагадав рядки, от без надії так і сподіваюся, реально. Тобто він дає мені особисто такі відчуття без надії, в той же час з... Якось як в мене в голові воно звучало красиво, я, блядь, щось, я не можу його сказати, бо я забув. Відчуття без надії, але з не те, що розумінням, а знаєш, з... Не з розумінням, блядь, не розумінь, це інше слово якесь, сука, я його забув, блядь. Безнадія з... Най буде розумінням, щоб я, блядь, ніколи не продовжу те, що хочу сказати. Най безнадія з розумінням того, що, ну, все проходить і буде краще. Потім буде краще. Якось так, коротше. Без надії з надією, не краще. Без надії, але в той же час з надією, реально. Ні слова не чути, темно і пусто, постійно накручую думки, наче живу я без серця, холодна пустеля, зроби, щоб було навпаки. Депресія, депресія, як побут. Я в соло з тривогою по колу йду. День мамо, та не питай мене, чи люблю пітьму. Запитай мене, чому ще живу. Так маже, пальці чорніють від дотику ху. Ця суча смерть просто трахає труп. Я все ще граю в людську пустоту, повільно падаючи у пітьму. Коли чорна пліснява покриє небо, залишусь лиш мертвим аккаунтом. Він стін навколо, так багато ненависті, мені треба АК-47. Читай мою сповідь, моє Євангеліє, повне страждання пітьми. Кров'ю наповнені дні, наче холод, ніколи не зникне. Забудьте моєї рефлексії, більше не треба нічого, крім чистого розуму. Травив свідомість отрутою в спробі отримати секунду спокою. Зроби мені послугу до того, як стану для тебе загрозою. Знищи мене, сенсу так мало, якщо ти підеш. Пальці чорніють від дотику ху. Ця суча смерть просто трахає труп. Я все ще граю в людську пустоту, повільно падаючи у пітьму. Пальці чорніють від дотику ху. Ця суча смерть просто трахає труп. Я все ще граю в людську пустоту, повільно падаючи у пітьму. Фу, друзі, мабуть, як ви вже зрозуміли, тут аналітики взагалі ніякої не буде, то, типу, серйозно. Ну, я на серйозному їбалі аналітику не буду проводити зараз. Типу, мене просто на мене це немає. Блять, цих нахуй сил, блять, моральних. Фух, бо я не очікував взагалі, що це пизда. Як же ця інтрушка просто тебе... ти просто поринаєш в цей вайб, в атмосферу цього альбому. Фух, блядь, я не можу. Я помру, блядь, мабуть, я не доживу. До 16-го треку, блядь. Знаєте, друзі, я що хочу сказати, я... Взагалі людина не депресивна, у мене... Депресії майже не буває в житті, типу, якихось, не, знаєте, негативних. Ті ж навіть негативні
якісь лінії, смужки мого життя, і все одно я їх дуже з позитивною ноткою проношу. Але ж, те, про що розповідає Нестор, і те, як він це розповідає, просто мене змушує мою душу прочувати, відчувати ті емоції, які я колись відчував раніше. Знаєте, як в психології кажуть, що типу, блядь, як воно, сука, каже, це нахуй, у мене все з голови повилітало. Я ж, сука, на психолога вчився, геній. Все з голови повилітало. Знаєш, розворушив, блядь, розворушив гніздо їбане, нахуй, яке там сиділо, сука. Не вилазило, він просто його розворушив, в нього потиця впалиться, і воно почало оце бігати туди-сюди, метушитися, і просто, блін, капець, коротше. Фу, сказати, що я навіть пам'ятаю, що я слухав, я, типу... Коротше, го далі. Го next, блядь. Next. Без слів, без зайвих слів. Немає сили. У мене на слово. О, це все. Дріл. Окей. Я знайду тисячі причин, щоб покинути всесвіт. Але поки ти тут залишаюсь безсмертним, палю в твої очі як вперше. Чому в тобі так багато сенсу? Ніби це дивна есенція. Дістав до серця, оживило мерця. Помри, я покохай до кінця. Мене розуміє лише моя сім'я. Family. Я так часто гублюся у темряві. То вони всі, ті, що не вірили, ті, що казали твою місію сценою. Вивезли тиску, давилися піною, просили заповнити тишу. Я йшов дорогою темною, та я все одно серед тих найсвітліших. Розрядився, мій телефон сівши. Треба детокс, так носить кришу. Я в твоїх обіймах, нічого більше. Я в твоїх обіймах. Для мене кохання як кисень, для мене кохання як тиша. Так майже, ніби я випив. Зникаю майже на тиждень. Твої цілунки як липень, я розстаю від тепла. Не можу прокинутись, ніби я в комі. Нуль зв'язку, я позасонний. Коли моє пекло стане ще більш бездонним. Я знайду тисячі причин, щоб покинути всесвіт. Але поки ти тут залишаюсь безсмертним, палю в твої очі як вперше. Чому в тобі так багато сенсу? Ніби це дивна есенція. Дістав до серця, оживило мерця. Помри, я покохай до кінця. Мене розуміє лише моя сім'я. Family. Я так часто гублюся у темряві. То вони всі, ті, що не вірили, ті, що казали твою місію сценою. Вивезли тиску, давилися піною, просили заповнити тишу. Я йшов дорогою темною, та я все одно серед тих найсвітліших. Круто. Тут прикольно, що Нестор вирішив ще й на дріл залетіти. Бо це цікаво звучить. Дійсно, це знаєш якось. Погляд, блядь, мені холодно. Зараз плюсику накручу трохи, бо пизда. Ой, круто, типу. Просто різноманітно таким ось яким цікавеньким дрілом. Я не знаю, у мене тільки єдине питання, блядь. Скільки... разів, чи, скоріше, скільки сліз, блядь, Нестор витратив, щоб написати цей альбом. Просто скільки, нахуй, сліз, блядь. Скільки разів він плакав, нахуй, безліч, мабуть, я не знаю. Бо настільки відкриватися, мені здається, це дуже складно. Типу, блядь, це наскільки треба бути щирим з слухачами, з самим собою, що ти ось просто береш і оце розповідаєш, блядь, це пиздець. Фух, той рівень щирості. Ну, мені ще мені безмежно подобається те, як, що він каже, типу. Те, як він
Фу, які він слова використовує для пояснення. Бля, це дуже круто. Поїхали далі. Розбитими колінами малюю навколо твого тіла худого, своє серце червове, я горю. Я горю, наче монах, ловлю сумії дедах, я взлітаю, наче птах. Чому зі мною постійно коса? Вибери сам до землі чи в небеса. Чому постійно чую голоса? Вибери сам, де твоя душа? Чому зі мною постійно коса? Вибери сам до землі чи в небеса. Брогу, це бітло. Назовні ходить за мною за слідами крові. Дивлюсь у вікно, там тваринний зомбі. Моє лице не назвеш пустотомним. Я розчиняюсь на мікрочастини. Агонію я перетворив дитину. Кожної ночі я бачу да Вінчі картини. Моє обличчя давно в павутині. Кінцівки злились воєдино. Ти не людина, ти лиш помилка у коді. Почисти свої мізки содою. Шкода, ти досі слідкуєш за модою. Все ж таки похуй, я не шукаю причину тривоги. Я не звертаюсь до Бога, палю в її очі. Коханням палає душа. Я більше не хочу дивитись назад. Чому зі мною постійно коса? Вибери сам до землі чи в небеса. Чому постійно чую голоса? Вибери сам, де твоя душа? Чому зі мною постійно коса? Вибери сам до землі чи в небеса. Чому постійно чую голоса? Вибери сам, де твоя душа? Це за семпл. Файн, нахуй, це вогонь, бачу. Блін, ну це, оце от прям, сука. Оцей трек дуже хороший. От прям те, що мені, сука, те, що мені максимально заходить. Фух, капець, я не знаю. Це є, мені похуй, це найкращий альбом 23-го року. Вибор, він реально війде в топ-3. Тут просто немає іншого варіанту. Така музика не може не бути, блядь, топовою. Дуже сильно, блядь. Ну просто той, хто працює над треками, блядь, Нестора, ну, відомості покажіть. Владислав Лібенсон. О, Лібенсон, до речі, я його знаю, прикольно. Нестор Мамалига. Не над всіми, так, Лібенсон? Ну так, не над всіми Лібенсон. Тобто продюсер, бачите, і сам Нестор. Є. Ну дуже сильний. Так. Сучий сатана, хтось тут загрався у пітьму. Всі ці зомбі палять, ніби не розуміють чому. Я опираюсь, і не важливо, що за шум. Дають лайно, вони беруть, так нескінченно по спіралі. Сучий сатана, хтось тут загрався у пітьму. Всі ці зомбі палять, ніби не розуміють чому. І не важливо, що за що. Дають лайно, вони беруть, так нескінчено по спіралі. Хочеш мого серця, куля в лоб. Застились брудні хмари, твоя кара сава. Горить як вата, ідіот. Чи в цьому твоє щастя, патріот? Що ти будеш робити далі? Більше нікуди тікати. Лягай на землю, ніби падаль.
стучиться до нас. Хтось тут загрався у пітьму. Всі ці зомбі палять, ніби не розуміють чому. Я опираюсь, і неважливо, що за шум. Дають лайно, вони беруть. Так нескінченно по спіралі. Стучиться до нас. Хтось тут загрався у пітьму. Всі ці зомбі палять, ніби не розуміють чому. Я опираюсь, і неважливо, що за що. Дають лайно, вони беруть. Так нескінченно по спіралі. Чи сатана, блядь. Фу, я, знаєте, я, друзі, вигадав, як пояснити трек Сяйво, які емоції я відчував від треку Сяйво. Я чомусь, слухаючи сатану, але я зрозумів, що я відчував, слухаючи Сяйво. Знаєте, як у вас трапляється щось просто настільки вбивчо погане, знаєте, що от трапилось, ну, не дай Бог, звісно, в житті у вас, знаєте, щось настільки пиздецьке, щось настільки, що просто вбиває вас зсередини. Просто отак просто. Блять, я не знаю, нахуй. Моментально отак. Пам. І ти дивишся в вікно, а там, типу, сонце світить. Ну, і, типу, тепло на вулиці. Там ці бьордз, блять, як їх пташки. Пташки, типу, співають. Так, там тітки якісь граються, типу, на... Як їх, на майданчиках. Типу, всі сміються. А в тебе всталося щось настільки, блядь, просто потворне, настільки вбивче. Ну, от приблизно таке, так? От ти відчуваєшся настільки паршиво, а ти дивишся в вікно, а там світ живе далі, і світ сміється. Типу, і ти нахуй, і ти про... От приблизно такі емоції від цього. Бля. Фух. Вибачте, що довго в мікрофон, но приємно було. Хто сводив, блядь? Микита Алтангаров. О, це один день потом. Я його знаю. Я люблю в нього. Час пусто. Худощаве тіло постійно курю. Я, мабуть, ідіот. Мені здається часто. Що всі ненавидять мене. Той змиває твої сльози з моїх щік. Я ховаю обличчя в тіні. Я, мабуть, ідіот. Мені здається часто. Що всі ненавидять мене. Одне розбите серце, загублена душа. Я протикнув би своє серце. Знайди мені на жаль.
Я перегрічу. Знімаю камеру. Записується. Слава Богу. Сподіваюсь, так краще мене видно, бо щось темно вже. Фу, я не знаю, таку музику не можна робити. Не можна, блядь, таку музику робити, це пиздець. Фу, мене вже трошки попустило. Фу, бля. Я не один із таких сотні, замкнутих безодні, блукаючи холодний, я зрозумів, що ти справжній лиш сьогодні. Незалежності від погоди, я приймаю свої незгоди, і нехай руки мої холодні. Завтра буде нове сьогодні. Я собі сп'ю обличчя мої думи у пітьмі. Я так сильно загубився, що й забув, куди хотів. Все по колу не повториться, потворна карусель. Плавить сильно мертвий холод, проникає до легень. Наяву всю колиш попіл. Колотачать білий світ. Не рятує чорний допінг. Без емоцій наче мрій. Так давно не бачив сонця. Я за тим шукаю все. А знаходжу лиш безсоння. Я не один із таких сотні, замкнутих безодні, блукаючи голодний, я зрозумів, що ти справжній лиш сьогодні. Незалежності від погоди, я приймаю свої незгоди, і нехай руки мої холодні, завтра буде нове сьогодні. Я не один із таких сотні, замкнутих безодні, блукаючи холодний, я зрозумів, що ти справжній лиш сьогодні. Незалежності від погоди, я приймаю свої незгоди, і нехай руки мої холодні, завтра буде нове сьогодні. Я не один із таких сотні, замкнутих безодні, блукаючи холодний, я зрозумів, що ти справжній лиш сьогодні. Незалежності від погоди, я приймаю свої незгоди, і нехай руки мої холодні, завтра буде нове сьогодні. Бля, я навіть забув, що я хотів сказати. Якісь думки в мене з'являються, поки я слухаю, я просто їх забуваю, блядь, під кінець. У мене просто немає сили, нахуй. Я просто, знаєте, я типу думаю, що мені досніпити, які мені робити, сука, сніпити, блядь. Як я в історії це? Ай, бля, їбанутися. Я нахуй, це неможливо, блядь. Я не знаю, як я по-перше, я безмежно радий, що я, що в мене є змога це записати. І саме на відео це зняти, блядь. Бо це пиздець. Це, бля, я б не відчув цієї атмосфери. Я б не відчув цієї атмосфери, якби я не записував, якби я не був повністю сконцентрований на цьому, якби я не сидів і, сука, не слухав, блядь. І просто не вдумувався, я б не зміг. Я просто, блядь, я після цього альбому, нахуй, просто хочеться, блядь, напитися, це пиздець.
А, бля, наскільки сильно робота. Зеленське, 2.50. Поїхав. Ой, бля. Маю трохи зеленських, хоч дуже багато зеленських. Цей додік знову щось базарить за стиль. Та моя сучка дасть йому наклик. Мені літри, наче Сімпсон. Виписую лірику, наче Притон. Ми з Кіті на дачі куримо лайно. Щоб трохнути всесвіт, мені не потрібен кондом. Білий, наче сніжик, просто блідий, наче гічка. Ти не викупиш, придурок, ти так довго сипав пісок. Я знову жму на курок, кожна секунда як останній крок. Світ тік-ток, на моєму обличчі фейкова кров, фейковий сон. Наче я схав інбом, кручу по колу, посмертний альбом. Постійно читаю, тільки про саме випив, не питаю. Скільки сьогодні випив DIY, як перестати дихати. Я в моменті так втомився бігати. Мене досі рятують уж ті самі квіти. Я так злякався, коли ти впала. Ми не повинні падати. Суперстар з моїх журналів. Моєму серці назавжди. Довго дивився, коли ти спала. Тебе так хочеться обійняти. Нічого не матиме сенсу, якщо я не зможу тебе кохати. Я зроблю зеленських, щоб не думати про них. Ніколи не хотів просто бути успішним. Так бажав всього лиш бути почутим людьми. Так бажав позбутися тиші. Маю трохи зеленських, хоч дуже багато зеленських. Цей додік знову щось базарить за стиль. Та моя сучка дасть йому наклик. Мені літри, наче Сімпсон. Виписую лірику, наче Притон. Ми з Кіті на дачі куримо лайно. Лірику, наче Притон. Щоб трохнути всесвіт, мені не потрібен кондом. Ладно, це смішно. Це добре було. Я тільки зараз розумів. Бля, ну це геній, я не знаю, Нестор геній, наскільки він... Фу, такий під плах залетів, типу, наскільки він... змінює тон, змінює атмосферу. Концепція залишається такою ж. Але, ну, сука, він так в ній дуже вільно себе почуває. Бля, круто. Мені аж холодно стало. Круто. Це просто геній, це геній. Я не знаю, в мене немає інших слів. Просто немає інших слів. Просто будемо далі йти. Кришталеві очі серце зачарували. Блукаю вночі, на мене тиснуть стани. Вона так ніжно цілує мою душу, вкладає в ліжко і стискає мою руку. Чому ти плачеш? Ти питаєш, блядь? Осінь прийшла у місто, дощі зненацька покрили моє тіло, так хочу сильно тебе поцілувати, нічні жахіття заважають мені спати. Бідло дуже потужне.
кришталеві очі, серце зачарували, блукаю вночі, на мене тиснуть стани, вона так ніжно цілує мою душу, вкладає в ліжко і стискає мою руку. Я вже забув, чи можу бути щасливим. О, це дуже сильний трек. Дуже сильний. Пфф. Мені подобається, як в цілому змінюється тон. Типу, знаєте, від максимально даркового ембієнту ми перейшли в такий же якийсь більш-менш, знаєте, ближче до якогось буденного вайбу, буденної атмосфери. Начебто романтично, якось лірично, я не знаю. Типу, і з бітлом змінюється і настрій, тон Нестора. Типу, просто з кожним треком дійсно і стає, типу, знаєте, це все, наче... Тут у мене два варіанти, або, знаєте, він приходить до розуміння, що це її... Він і є, і він це не змінить. Знаєте, типу, як зживається з кошмарами, з параноєю, депресією і так далі. Або це гойдалки їбані. Він або такий, або такий. Або у мене був ще третій варіант, я вже забув, поки я казав перший. Фух. Цей трек ми чули. Ну, вам тексти, блядь. Тримайте. Я так високо, і часом висяє хмари час. Покажи мені свою любов. Я так високо, треба кисню ковток. Безліч думок, я втрачаю мов. Я так високо, і часом висяє хмари час. Покажи мені свою любов. Я так високо, треба кисню ковток. Безліч думок, я втрачаю мов. Час ніби простуд джинний, фільтрами дози пливи. Нас переслідують сни, чому ще досі живий? Багато емоцій на дні, в кімнаті пусто лиш дим. Не дай знищити пітьмі твої амбіції. Я роблю вдих, я роблю вдих, я роблю два, я роблю два. Нехай світлом наповниться моя душа, моя душа. Я роблю вдих, я роблю вдих, я роблю два, я роблю два. Нехай світлом наповниться моя душа, моя душа. І що я тут роблю, невже на місці тут? Чи все ще вище, чи як так вийшло? Я тут повисну, отдайте кисню, хоч раз я вдихну. І далі лечу, дорогу закінчу. Говорив тобі багато, але ти не чув. Знаєш, я чуть-чуть і точно втечу. Так ніби вже тут був серед цих карикатур. Снігопад, але я вищу всіх цих хмар. Знов думав пора, знов самотній чат. І як прийти у лад, вже чусь тільки пора. Знаю, я побачуся, ви що давно шукав. Я так високо, покажи мені свою любов. Свою любов. Я так високо, я так високо. Безліч думок, я втрачаю мов. Я роблю вдих, я роблю два, я роблю два. Нехай світлом наповниться моя душа, моя душа. Я роблю вдих, я роблю.
ти. Я роблю два, я роблю два. Нехай світлом наповниться моя душа, моя душа. Блін, до речі, знаєте, цей трек з концепції альбому, дивлячись на нього з концепції альбому, зовсім трошки по-іншому відкривається. Трошечки в іншу сторону, і ти думаєш, блін, як можна було його викинути без альбому? Типу, дивишся на цей трек, дійсно, що тобі здається, що він без альбому, без цієї ідеї, без концепції, типу, взагалі не працює, блядь, тобі здається так. Тобто тут продовжується, як я і казав, так, що такий якийсь, не скажу, що це піднесений настрій, але як мінімум спокійний, обдумуючий, буденний, от щось таке. Окей. Окей, поїхали далі, місяць, ми ж теж чули. Місяць закохався в сонце, та сонце сховалось за небо. Місяць має світлі зорі, та сонцю цього не треба. Лиш мовчки дивиться зверху на людей повних життя. У місяця вічність темрява, місяць то я. Місяць закохався в сонце, та сонце сховалось за небо. Місяць має світлі зорі, та сонцю цього не треба. Лиш мовчки дивиться зверху на людей повних життя. У місяця вічність темрява, місяць то я. Місяць закохався в сонце, та сонце сховалось за небо. Місяць має світлі зорі, та сонцю цього не треба. Лиш мовчки дивиться зверху на людей повних життя. У місяця вічність темрява, місяць то я. Місяць закохався в сонце, та сонце сховалось за небо. Місяць має світлі зорі, та сонцю цього не треба. Лиш мовчки дивиться зверху на людей повних життя. У місяця вічність темрява, місяць то я. Мабуть, я втратив свій розум і нічого не можу зробити з цим. Та хочеш піти, просто йди, я не зможу тебе зупинити. Заховав почуття в свої сни, написав тонну слів тобі. Та хочеш піти, просто йди. Як хочеш піти, просто йди. Місяць закохався в сонце, та сонце сховалось за небо. Місяць має світлі зорі, та сонцю цього не треба. Лиш мовчки дивиться зверху на людей повних життя. У місяця вічність темрява, місяць то я. Місяць закохався в сонце, та сонце сховалось за небо. Місяць має світлі зорі, та сонцю цього не треба. Лиш мовчки дивиться зверху на людей повних життя. У місяця вічність темрява, місяць то я. Постійне відчуття, наче я не той, ніби ми не ці. Наче ти не та, занадто сумний, щоб плакати. Занадто дорослий, щоб бавитись. Занадто малий, щоб розуміти життя. Постійне відчуття, наче я не той, ніби ми не ці. Наче ти не та,
Занадто сумний, щоб плакати. Занадто дорослий, щоб бавити. Занадто малий, щоб розуміти життя. Ух, бля, я втомився нахуй. Ну, огляд є на каналі, але ж я знову кажу, як і з місяць високо від Нестора Етері, типу, цей трек взагалі по-іншому грає. Взагалі по-іншому грає з концепції всього альбому. Бля, клас. Вдихаю Карпати і вайби сативи, навколо природа, моє життя диво. Я відчуваю, як дихаєш і підмалюю вугіллям моє життя диво. Голи стою, в чому мати родила, думки лиш про те, що моє життя диво. Так рідко буває, що Нестор щасливий, та я знаю, моє життя диво. Моє життя диво. Рідко буває, що Нестор моє щасливий. Життя диво. Моє життя диво. Моє життя диво. Так сильно сміюся, і це не до зриву. Дивлюся на тебе, ти дуже красивий. Дивлюся на тебе, і ти дуже мила. Очі, як сонце, маленька дитина. Треба радіти, казав мені Саня. Я ще не вмію, та скоро засяю. Мої проблеми, їх вітер здуває. Лягаю на землю і посміхаюсь. І посміхаюсь. Я рад. І посміхаюсь. Радий за тебе, Нестор, що ти посміхаєшся. І посміхаюсь. Це прекрасно. Я люблю життя, просто меланхолія. Заповнила груди, затьмарила мрії. Тону в нікотині і пляшках опілля. Моя надія стати хоч кимось. Щось постійно не так. Я шукаю уж спосіб залишитись сам. Кайдани накинуті мною ж. Та я маю чудових людей і життя. Друзі, зараз піду. Треба вишмуркатися знову. Постійне відчуття, наче я не той, ніби ми не ці, наче ти не так. Ого! Годем. Oh.
Ці дівчата дивляться на мене, наче я золото. Тут так багато драгсів, не відрізниш від болота. Серед цих три погодики у мене краща колода. Грати по правилам для мене зовсім неприродно. Вони падають на вухо, чому в них так багато блювоти. Мою улюблену справу не відрізниш від роботи. Я працюю так, ніби ніколи не знав спокою. Я працюю так, ніби завжди спокусую вйобаний. Вибач, я вже знайшов свій близький, хто мені так похуй. Нестор, ти такий агресивний, Нестор, ти сидиш на добінку. Що ти знаєш про мене, насправді не знаєш нічого. Все, що ти бачиш, придумано мною в потоці тривоги. Мені не треба багато, щоб бути усміханим. Поруч кокану, пару тисяч баксів, щоб не шукати в цифрах істину. Ти не бачив мої сльози, але думаю, що можеш багато балакати. Ти кличеш мене плакси, сам так хочеш заплакати. Суїцид для мене, для мас, якась дикає в самотній кімнаті. А що, якщо наступною буде твоя дівчина, брат чи мати? Ти не чуєш мене, так втомився постійно кричати. Моя музика не для того, щоб просто чарти їбати. Моя музика не для того, щоб просто чарти їбати. Моя музика не для того, щоб просто чарти їбати. Ну, знову ж таки, можу похвалити інтро і аутро. Бля, Нестор, що ти натворив у цей пстець? Я не знаю, друзі. Це типу... Я давно такого не чув. Скажу чесно, от щиро, так би мовити, вам скажу, що, знаєте, я слухаючи цей альбом, я згадав свої почуття, свої враження від Нестора, коли я вперше його почув, так? Коли я вперше почув Форд Скорпіо, коли вперше почув Квітів, коли вперше почув Welcome to Hell. Розумієте, коли нагадало мені знайомство з Нестором, у мене враження, що я просто, знаєте, ніби то заново познайомився з ним. Ти що? Єбанутись. Це легендарна хуйня, друзі. Це реально легендарна хуйня. Фух. Але чесно скажу, Чорне серце забирає моє, блядь, мою душу. Просто цей трек забирає все нахуй. Все забере. Треба, знаєте, ну, самі розумієте, треба ще стільки разів його переслухати, цей альбом. Типу, блядь, літерлі я додам просто кожний трек. Їх не можна додавати окремо, друзі. Це неможливо. Не можна в плейліст додавати окремо треки з цього. Не можна. Не можна. Треба додавати все весь альбом. Знаєш, типу, це неможливо слухати якийсь трек в відриві від концепції, від інших. Це неможливо. Йобнутись. Яка серйозна робота, нахуй. Ну, ви самі все чули, друзі. Тут оцінку, блядь, якусь давати взагалі, типу, хіба є сенс. Я навіть не буду намагатися. Я навіть не буду намагатися. Кожен сам дасть свою оцінку. Кожен сам оцінить, наскільки Нестору вдалося доторкнутися до душі кожної людини. Пиздець.
А ну, друзі, довго вас тут маринувати не буду сидіти, блін. Буду вже, мабуть, завершувати. Самі все зрозуміли, самі все побачили, самі все відчули. Тут інших слів в мене немає, просто їбанутись, блядь. Почесне вам щиро дякую за те, що ви подивилися. Підписуйтесь на канал, так, 500 підписників до місяця березня, це все лайно. Як я завжди кажу, треба зробити, тому що... Тому що треба, я не знаю. Ну, блядь, ладно, може ти хочеш. Хочете, що хочете робити, блядь, в цьому житті, нахуй. Що тут взагалі щось говорю, блядь, взагалі. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Друкуйте коментарчики свої, так. Можете написати, типу, що ви відчуваєте, це пиздець. Це пиздець, друзі. Я нахуй. Те, що я відчуваю, це просто не описати словами. Я просто не можу описати це словами. Просто безмежно. Якась безмежна робота, типу. Також плейлист каналу Соловбіт, друзі, покликання на який знаходиться в описі. Типу, там будуть треки якісь цього альбому, але, бля, я навіть не знаю, що, яким чином. Який трек, типу, блядь, у мене просто немає розуміння, як я це все буду взагалі їсти, що я мені це тебе сніпети якісь придумувати? А яким чином я тобі тут сніпет, нахуй, придумаю? Їбанутись, блядь, я не знаю навіть, як, нахуй, на це реагувати взагалі. Коротше. Покликання в описі на поліс каналу Соловбіт. І що ще хочу сказати? Друзі, все буде Україна. Не забувайте підтримувати захисників та захисниць наших, які дають змогу, дають нам, знаєте, простір, бажання творити. Розвивати далі українську культуру. Тому, друзі, підтримуйте донатами. І підтримкою, не знаю, того ж моральною, психологічною, тому так далі. І побачимось з вами завтра. Па-па.